З 1 лютого у Тернополі підвищили тарифи на постачання холодної води та водовідведення в багатоквартирних будинках. А відтепер мешканці багатоповерхівок сплачуватимуть 8 гривень 98 копійок за кубометр води. У Тернополі діє новий тариф на водопостачання та водовідведення. Відтак тернополяни, що мешкають у багатоквартирних будинках, сплачуватимуть на 72 копійки за кубометр холодної води більше, ніж до цього. А саме 8 гривень 98 копійок за кубометр. У новий тариф включені послуги абонентського обслуговування та повірки лічильників. Серед послуг окремої оплати потребує лише аварійне обслуговування. Що стосується повірки, відповідно ця графа з 1 січня 2016 року для мешканців пропаде, тільки залишаться ті розрахунки, які мешканці, яким були зроблені роботи ще в 2015-2014 році, які роботи були, вартість цих робіт була розтермінована на 3 роки, і відповідно мешканці будуть сплачувати за фактично виконані роботи. Що стосується абонентського обслуговування, то з 1 лютого 2016 року окремою платою вони не будуть нараховуватися. Нова ціна на водопостачання та водовідведення стосується лише мешканців багатоквартирних будинків. Ті, хто проживає у приватному секторі, сплачуватимуть за старими тарифами. Також водоканал змінив підхід до повірки лічильників. Ми змінимо дещо підхід щодо проведення повірки. Тепер повірка буде проводитися безпосередньо по цілому будинку, зокрема. Тобто ми попереджаємо мешканців будинку за місяць, і після цього ми на конкретну дату домовляємося, розвішуємо оголошення і просимо споживачів бути присутніми для проведення повірки. Тернополяни, незважаючи на включення послуг повірки лічильників та абонентського обслуговування в нові тарифи, негативно ставляться до нововведення. Чого треба було чекати? Це не новина. Ну, а куди дінемося більше? Куди дінемося? Треба платити. Ми платимо тільки за каналізацію. За воду не платимо, тому що маємо свою воду. Ну, зрозуміло, що це мають бути якісь розрахунки по відношенню того, що люди наші отримують і скільки мають платити. Я маю 1140 гривень пенсії. Живу сам, а приписані в мене ще троє. От. Ну і отаке, о, що це стоїть. Це й таке, як можна ставитися? Я ж не знайду такої людини, щоб добре ставилися до того чого.